Дві доби поїздки, щоб Великодню п'ятницю провести з бійцями АТО. Для місцевих автомайданівців поїздки на схід вже давно норма. Цього разу разом з ними туди вперше поїхав міський голова Тернополя. Ми були в Луганській області, саме це село Нижнє, це село Кримське, це Лисичанськ, це Рубіжне, де відвідали людей, які несуть там службу. Кримські, Нижні – це практично передова сьогодні. Дружній візит на практиці – ще й необхідний вантажний рейс, бо військовим повезли необхідну амуніцію, яку ті просили. Тактичні рукавиці, окуляри, наколінники, одяг, великодні подарунки, продукти, в тому числі і паски, а також дитячі малюнки. Тільки побувавши в ролі волонтера, самостійно розумієш їх неоціненну роль. Насправді дуже багато чого відкрилося, дуже багато чого помінялася думка, тому що видно, хто стоїть дійсно спереді, на передовій. Видно, хто чим займається в інших місцях. Тобто це насправді все відкривається. І дуже сильно вразило те, що практично на кожному блокпості ми чули одне й те саме. Ребята, дайте що-небудь. Тобто вони всі всьому потребують. Починаючи від форми, продовжуючи там продуктами харчування, всім, що можуть привезти волонтерів. Волонтерів вони називають своїми ангелами. До нас прилетіли ангели, бо щось нам принесли. Коли організують наступну поїздку, Сергій Надал поки не каже. Чекають на черговий список необхідних для бійців речей. Бо місце розташування та функції у військових різні, а відповідно різні їх потреби. Проте чиновники дякують всім, хто допомагає українській армії, і запевняють – своїх не покинуть.